У департаменті транспорту та зв'язку міськради впевнені, є усі підстави для зниження тарифів. Нинішні прийняли після стрибка долару, коли вартість палива була вище, ніж зараз. Потім ціни стабілізувалися, трохи впали, а тарифи залишилися завищеними. Ми обращались к перевозчикам для того, чтобы как-то в рамках действующих 6 гривен подойти объективно к действующему тарифу. Откликнулись многие, но далеко не все. Тому зараз тарифи на проїзд у маршрутках економічно необґрунтовані, впевнені чиновники. Більш того, Дніпропетровськ вже давно став лідером України по вартості проїзду в громадському транспорті. Люди сьогодні питають у нас, у влади, чому опять місто Дніпропетровськ єдине в Україні, в якому вартість на перевезення саме більше. Перевізники помітно нервували. Доводили, що ціни начебто відповідають нинішнім реаліям життя. І вартість бензину не набагато знизилася, і кредити у них. Пропонували просто перенести час голосування. Давайте, може, знайдемо якесь компромісне рішення сьогодні, уважаємо члени ісполкома. Не будемо категорично рубити з плеча. Давайте ми візьмемо паузу, неділю, може бути, максимум, поработаємо офіційно. Комісія є у нас робоча, Анатолій Федорович возглавляє цю комісію. Однак аргументи перевізників на членів виконкому не подіяли. Вони вирішили, що тарифи потрібно відкотити до колишніх 4 гривень. Прошу голосувати за, проти, утримуюсь, приймається. Шановні дорогі, порозуміємося. Ми з вами партнери, ми вас поважаємо, будемо працювати. Нові тарифи набудуть чинності після їх офіційного оприлюднення та укладання нових договорів із перевізниками. Сергій Філіпов, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.